компанія, яка фінансово зміцніла завдяки виробництву двигунів для мотоциклів та літаків для Третього рейху. Відмивши репутаційну пляму, стала одним з найуспішніших автопромисловців світу з багатомільярдними прибутками. Переламні моменти в історії BMW. Яка машина німецького концерну важила всього 360 кілограмів? І як з'явилися фірмові ніздрі? Ще напередодні Першої світової війни, приблизно в 11-12 роках, по всій Європі почалась така, можна сказати, гонка чи перегони з приводу авіації. З'явилися перші двигуни, які вже могли піднімати літаки саморобні. Серед тих, хто тонко відчував віяння епохи, був німецький підприємець Карл Рапп. У 1913-му на околиці Мюнхена він відкрив Bayerische Flugzeugwerke, тобто Баварський авіаційний завод. Але справа йшла не дуже, тому що це потребувало великих вкладань, а для двигунів і на той час це було дуже-дуже складно. Але стає такий скачок в 16-му році, вже під час Першої світової війни. У 1917-му Рапп перейменував компанію на Bayerische Motorenwerke, тобто Баварський моторний завод. Проте вже невдовзі покинув підприємство. За офіційною версією, за станом здоров'я. За іншою, через те, що провалив замовлення на 600 двигунів для Австро-Угорщини. Керівництво перейняв австрійський промисловець Франц Поп, який і скоротив назву до відомої нам абревіатури BMW. Але закінчується Перша світова війна, і Німеччина попадає під великі санкції. Того періоду за мирною Версальською угодою ні війська, ні танків, ні кораблів, і тим паче літаків у Німеччині не повинно бути. І не те, що не повинно бути, то всі ці розробки просто були призупинені, і були комісії, які слідкували, щоб на цих заводах нічого не робили. Щоб вижити в нових умовах, підприємство почало випускати гельмівні системи для потягів. А в 1923-му з'являється перший мотоцикл від BMW – R32. І виходять на європейську арену, а потім і на світову арену по сьогоднішній день тим, що їхні двигуни і мотоцикли з карданною системою передачі. І вони вже вигадали ж коляску. Тобто мотоцикл у них був трьохколісний. Ця система відома по сьогоднішній день. Вона працює і пользується великою популярністю у багатьох людей. У 20-х роках німецьке підприємство починає ігнорувати міжнародні заборони. І знову вривається авіаційну промисловість. Допомагає йому у цьому компанія зі Штатів. Pratt & Whitney, американська фірма, за ліцензією поставляє двигуни. Що робить BMW? BMW просто системи, дюймової системи переводить всі запасні частини і весь двигун на метричну систему. Створить двигун, який використовується в літаку Junkers 52. Після випуску цих двигунів з'явилася реклама, яка породила трактування логотипу BMW. На плакаті 29-го року компанія вписала свій круглий знак у пропелер літака. Клієнти подумали, що саме таке значення виробники заклали у лого із самого початку. Насправді ж, спершу жодного символізму це зображення не несло, але BMW вирішив не розвіювати міф. А от біло-блакитні кольори позичив у прапора Баварії. У 36-39 роках U-52, оснащені двигунами від BMW, взяли участь у громадянській війні в Іспанії у складі німецького легіону «Кондор». Згодом Гітлер сказав, що Франко має поставити пам'ятник цим літакам, бо вони врятували Іспанію від більшовиків. Від самого початку юнкерси задумувалися як бомбардувальники. Спершу ж маскували їх під цивільні літаки. Всім відомо, що був даже рейс Берлін-Москва, який до Другої світової війни сполучався, і була створена спільна компанія, яка обслуговувала ці літаки в Москві. Вони літали собі спокійнесенько. Він був дуже надійний. Сама система літака надійна була, а також і двигуни, вироблені BMW. До слова, це був один з улюблених літаків Гітлера. Під час своєї рекламної акції перед виборами він користувався безпосередньо U-52 і налітав велику кількість тисяч кілометрів, як по Німеччині, так і перелітав і в Італію. Друга світова для BMW, звісно, стала золотим часом. Юнкерс 52 із трьома двигунами від баварського заводу був одним з основних військово-транспортних літаків Німеччини. Використовується у всіх десантних операціях, які робила нацистська Німеччина. А ще саме на підприємствах BMW виготовляли двигуни для першої в історії серійного реактивного винищувача Messerschmitt 262. Це був дуже великий крок вперед.
Чому саме? Ну, вони по швидкості до 800 км на годину. Жодний літак того часу просто не мог розвинути таку швидкість. Міг наздогнати будь-який винищувач, будь-який бомбардувальник. Ще одним сегментом, який допомагав БМВ процвітати у Другу світову, були потужні мотоцикли для вермахту. Ми навіть знаємо, не тільки з кінофільмів, а і з літератури архівної, що всі розвідувальні частини були мотоциклетними і посиленими бронетранспортерами. Якраз, а мотоцикли це були БМВ, марки БМВ. Р-12, Р-71, які ще до Другої світової війни робили по ліцензії під маркою М-72. Це автотожній мотоцикл. Та війна закінчилася, і за колаборацію з нацистами довелося розплачуватися. До слова, з режимом Гітлера в той час співпрацювало багато німецьких бізнес-велетнів. Наприклад, на підприємствах Hugo Boss шили форму для загонів СС, штурмових загонів СА та Гітлер-Югенду. Німецький промисловець Hugo Henkel, який очолював компанію Henkel на початку війни, був членом НСДАП. На бренд працювали сотні військовополонених, а фірма Allianz, до прикладу, застрахувала всіх працівників Освенциму. Всі ці підприємці, ну, підприємці не просто якісь там ФОПи, а люди, які володіли великими імперіями, вони почали казати, що ми не знали, куди це все йде, і не могли нічого поробити, тому що власть була нацистів, нас задавлювали. Проте зрівняти усі ці компанії із землею союзникам не було вигідно, і вони дали можливість колаборантам загладити провину фінансово. Підприємства, на яких працювали західні працівники, яких загнали як рабів, їм виплачували і виплачують родичам, хто ж залишився ще в живих, по сьогоднішній день ежемісячно невеличку суму грошей. За великим рахунком, великі компанії BMW, Henkel таким чином відкупилися від держав-союзників, які мали до них претензії. Також альянти в якості компенсації вивезли частину обладнання із заводів цих компаній, зокрема із BMW. Хоча BMW міцно встав на ноги завдяки виробництву авіадвигунів і мотоциклів, сьогодні ж безперечно асоціюється із автомобілями. А перший крок бренд зробив у цьому напрямку ще у міжвоєнний період. У 1928-му BMW викупив компанію «Автомобілверк Ейзенах», яка за рік до того придбала в британської «Остін Мотор Компані» ліцензію на випуск автівки «Діксі», яка була модифікацією «Остін 7». Так, «Діксі» стала першим автомобілем, який почала випускати компанія BMW. Були гроші, було бажання. Вони хотіли просто якось увійти в цей ринок швидко. Я думаю, що плюс-мінус те ж саме зараз відбувається з китайцями. Відбувалося. Тобто вони одразу купували цілі бренди, і бренд був не порожній, вже щось було в нього в портфоліо. Це була компактна машина, яка вміщала у салоні 4 людей і розвивала швидкість всього 75 км на годину. Випускали її недовго, до 1931-го. А першою автівкою, яку розробили, власне, на баварському заводі, була BMW 303. І вони чітко розуміли, що аеродинаміка і швидкість автомобіля вже тоді були тісно між собою пов'язані. І щоб зробити радіатори не такими, як вони були вертикальними, звичними для всіх, а зробити щось трошки краще, знову ж таки, як я не помиляюся, вони нахилили, тобто вони вже боролися за аеродинаміку, вони нахилили решітку і намагалися зробити її більш оптичною. Для цього вони радіатор розділили на дві половинки і загнули. Звідти з'явилися фірмові риси дизайну BMW, так звані ніздрі або нирки. Це був такий успішний проект з точки зору BMW. На той час вона непогано їздила, непогано була з точки зору надійності. Треба чітко розуміти, що тоді не було таких якихось шалених успіхів з точки зору керованості і слухняності. Тобто головне було, щоб машина нормально їздила і щоб вона не ламалася. Тобто саме це послужило основою для того, щоб BMW став популярним автомобілем. Плюс був гарний дизайн. Після Другої світової у розбитій війною і затисненій санкціями переможній Німеччині люди вимагали максимально простих і доступних автомобілів. Настільки простих, що довелося, в принципі, переглядати всю концепцію автомобілебудування, і вони розпочали, скажімо так, якогось гібрида мотоцикла і автомобіля. Тобто ця машинка, яка тоді випускалася після війни, називалася вона Ізетта. Хоча, наскільки я знаю, це теж була не власна розробка BMW, це була ще одна ліцензія, вони купували. Власне, конструкцію Ізетти розробили в Італії. З конвейером BMW вона почала сходити у 55-му. Поміститися у такому мікрокарі могли лише дві людини.
фактично там стояв двигун від мотоцикла, моторну, то мотролірів тоді не було, тобто був маленький двигун, який дозволяв машинці їхати, але це був чисто процес пересування, ніякої швидкості, ніякого задоволення, це просто з пункту А в пункт Б, а не на, умовно кажучи, не на коняці, не на возі, а все-таки в якомусь автомобілі з даху над головою. А важила така чудернацька машинка лише 360 кілограмів. Серед німців візета отримала прізвиська «Куля», «Бульбашка» та «Яйце, яке котиться». Французи називали свою модифікацію цієї автівки глечиком з йогуртом. Бразилійці – м'ячем, а чилійці – кулею. Також приклеїлася назва «Автомобіль Міхур». І найцікавіше, що вона була настільки проста, що в неї вхід для входу використовували передню частину. Тобто двері – це фактично було лобове скло. Тобто ти сідав, в тебе відкривалися двері разом з кермом. І певним органом керування ти сідав автомобіль, зачиняв за собою ці двері. Поступово Німеччина готувалась від Другої світової. Люди ставали багатшими, а темпи життя швидшими. Природно, що очікування від машин ставали вищими. Так, у 56-му році світ побачив BMW 503 – автомобіль класу люкс. Потужний та елегантний. Кузов у двох варіантах – купе або кабріолет. Обивка салону теж на вибір – тканинна або шкіряна. Ось з того часу розпочалися такі якісь певні речі, які, ну, тобто, сьогодні ми знаємо, за якими ми знаємо гарно BMW, да, що це спортивний, емоційний, гарячий бренд, на якому одне задоволення їздити. Однак у комерційному плані 503 стали повним провалом. Дуже мало німців могли дозволити собі машину ціною у 29 тисяч дочмарок. Відтак компанія випустила всього лише 412 цих автівок. У 1970-х німці почали випуск ще однієї своєї знаменитості – BMW 3.0 CSL, або, як її хрестили автолюбителі, Бетмобіля. У фільмах чи коміксах про чорного лицаря він не фігурував, але своє прізвисько отримав через велике агресивне антикрило. Абревіатура CSL розшифровується Coupe Sport Lightweight, тобто купе, спорт, легкість. Це така традиційна назва для того, аби підкреслювати найекстремальніші версії автомобілів. Це вже не просто шик, це була машина придатна для перегонів, але дозволена для використання дороги загального призначення.